вплив води на мозкову діяльність. Чи взагалі можливо чітко відповісти на питання, на скільки відсотків мозок людини складається з води? Наприклад, ми можемо сказати, що організм людини на 65% складається з води. Хоча це буде залежати від багатьох факторів, наприклад, такого як вік, це буде середньостатистичним показником. Так, умовно, ми можемо визначити існуючий рекомендований мінімум та максимум, які сумісні з життям, але це будуть крайнощі, а ось усереднити значення все одно не можна, тому що це буде просто неможливим для окремого випадка людини. Багато хто чув, можливо, що летальна доза води складає 6-7 літрів, звичайно, на одну людину. Але, напевно, навіть не кожен третій з вас знає про те, яка допустима доза води на день для звичайної дорослої здорової людини. Коли мозок не містить достатньої кількості води, він починає перегрівати клітини мозку, отримує менше кисню через звуження судин. І може викликати підвищення температури, об'єм міжклітинного простору розширюється, що приводить вже до підвищення тиску у самому мозку. Індивідуальна у даному випадку і больова чутливість кожної людини. Тому далеко не кожен відчуває, що має наслідки легкої або навіть середньої або малої дегідрації. Це недостача води. А це кожного дня може призвести до когнітичних функцій та негативно впливати на організм людини в цілому та привести до раптового інфаркту або інсульту. Так от, що необхідно пам'ятати, щоб не допустити зневоднення? По-перше, усім людям в середньому рекомендовано вживати не менше 1,5 літра на день. Але ви повинні самі обирати, як для вас буде краще, чи то буде 1 літр, чи то буде трошки більше, ніж 1,5. А також ви повинні самі розуміти, що у стані підвищеної активності, роботи, спорту або якоїсь високої мозкової діяльності необхідно організму в регідрації збільшується в воді, і навіть за відсутністю фізичних навантажень улітку людині рекомендується пити не менше, ніж 1,5 або навіть 2 літра води на день, так як збільшується спека і, звичайно, температура